На цьому кладовищі покоїться тіла невпізнаних солдатів, які загинули у зоні АТО на сході країни. На їхню честь установили стелу пам'яті, бо навіть коли загублені імена, загальний подвиг лишається безцінним. Ми всі обязані цим людям, які віддали найдорожче, що у них є. Вони віддали свою життя. Вони віддали життя за нашу землю. Стелу за покликом душі ще після першого масового захоронення почав створювати мешканець Дніпропетровська архітектор Володимир Нижник. Зробив її власним коштом. Разом із сином довго домагався від місцевої влади дозволу на її встановлення саме тут. І з цього приводу каже одне – вони віддали життя, а я – лише гроші. Не зовсім традиційний, цей пам'ятник зроблений під прямим углом, как бы, щоб обнімав все кладбище всіх погибших. Это символизирует. И второе, что он сделан как бы в украинском стиле на кургане, как принято было у казаков ставить, насыпать курганы, шапками насыпали, как знаете, когда. И он как бы стоит на кургане, и в дальнейшем мы планируем поставить памятники на каждую могилу героя. Уже штук 20 є готові. На урочистому відкритті зібралося багато небайдужих людей. Для декого це не просто символ неоголошеної страшної війни, а й особиста вічна трагедія. Пані Галина втратила сина, але вірить, то не марно. Діти пішли і загинули, розумієте? Яке ми маємо право, як найближче, здатися і покинути цю справу? Ми не маємо іншого права, ніж жити вперед. Просто йти вперед, тамуючи біль, через все, що нам доведеться витримати. 840 загиблих із початку проведення АТО прийняла прифронтова Дніпропетровщина. Більше половини – цьогоріч. 480 тіл встановлено путем візуального опознання, і 137 тіл встановлено вже путем ДНК-експертизи молекулярної. Остається сьогодні не встановленими. В общій сложності 222 тіла погибших – це ті, які в Дніпропетровській області, ще й в Запорожжі. Із них 173 чоловіка захоронено тут, і, так сказати, процес ідентифікації з родственниками продовжується через цю общу базу ДНК. Чи будуть встановлені втрачені імена та чи лишаться ті, кого опізнають, спочивати вічним сном саме тут, невідомо. Та для усіх, хто положив життя за свою країну, на Краснопольському цвинтарі назавжди стоятиме цей монументальний пам'ятний знак, аби живі не забували подвиг загиблих. Я горжусь, і були б живі, гордились би вони, що стали укропами. Ми нова нація. Не то, яке зміни не тільки Україну, але й весь світ. Алевтина Варава, Володимир Позняк, новини 9 каналу.